Шановні радіослухачі, в ефірі радіопрограма «Голос надії». У житті кожної людини неодмінно діє закон причини й наслідку. Святий апостол Павло з цього приводу так висловився: «Що посіє людина, те й пожне». Послання до Галатів, 6 розділ. Цілком очевидним є те, що в Божих законах природи кожна дія має свою причину. Урожай залежить від посіву. Кожне насіння приносить урожай певного виду. Те ж саме відбувається і в житті людини. Розумові здібності, фізична сила і довголіття залежать від дотримання законів. Інакше й бути не може. Творець природи не втручатиметься, щоб захистити людину від наслідків порушуваних ним же законів природи. Посіяне зерно приносить урожай, який згодом знову сіється і таким чином намножується. Так само відбувається і у відносинах між людьми. Будь-яка дія або слово – це насіння, яке принесе плоди. Будь-який прояв доброти, слухняність або самозречення обов'язково відізветься в інших людях, а через них передасться тим, хто їх оточує. Закон причини і наслідку має серйозне значення не тільки для теперішнього часу, але й для майбутнього. Визначити причини багатьох захворювань буває непросто, і ми часом безтурботно, навіть захворівши, продовжуємо безрозсудно витрачати свої життєві ресурси, не усвідомлюючи, яку шкоду це приносить нашому здоров'ю. Прозріння наступає надто пізно. Закон причини і наслідку гарантує нам благополуччя тільки тоді, коли розуміємо, як він діє, і правильно застосовуємо його в своєму житті. Як це все відбувається на практиці? Бог не змінює наш організм, щоб ми уникли наслідків порушення його законів. Втратити здоров'я дуже легко, набагато складніше повернути його. Жодна хвороба не виникає безпричинно. Підґрунтя для виникнення захворювання готується тоді, коли порушуються закони здоров'я. Багато хто страждає внаслідок помилок, вчинених їхніми батьками. Хоча діти не відповідають за дії батьків, але з них не знімається обов'язок розрізняти, що є порушенням закону здоров'я, а що ні. Їм слід уникати шкідливих звичок своїх батьків і, ведучи правильний спосіб життя, створити кращі умови для власного життя. Більшість хвороб починається у нашому розумі. 90% захворювань, якими страждає людство, пов'язано з порушеннями нервової системи. Наш розум подібний до комп'ютера, який видає нам те, що ми в нього заклали. Такий вже закон, що розум звикає до тих речей, над якими роздумуємо. І якщо він зосереджений тільки на дурницях і на буденних справах нашого життя, то згідно з одним із незмінних законів, ослабне, стане поверховим, позбавиться духовної сили. Однак може бути і навпаки. Розумові здібності будуть розвинуті максимально, якщо їх підкріплять та освітять роздуми над духовними істинами. Усвідомлення того, що ви поступаєте правильно, є найкращими ліками для хворого тіла та розуму. Людина, яка знайшла спокій та мир з Богом, знаходиться на шляху до відновлення здоров'я. А всі ті, хто по можливості беруть участь у здійсненні доброчинних справ, не тільки полегшують життя іншим людям, але водночас покращують здоров'я і своїй душі та тілу. Бог створив закони, дотримання яких веде до здоров'я, щастя, повноцінного і тривалого життя. Він зробив усе необхідне для того, щоб ми мали змогу дотримуватися цих законів. І хоча Творець постановив їх спеціально для того, щоб могли отримати від життя якомога більше, однак ми вільні приймати власні рішення. І той вибір, який ми зробимо, визначить ті наслідки, які ми зрештою отримаємо. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу Київ 0471, абонентна скринька 36. Голос надії.